На сьогоднішньому заході було отримано 3 одиниці техніки, які будуть поставлені в бойовий розрахунок міста Одеси. Це 7-ма державна частина спеціального призначення, яку ми наблюдаємо поза нами, за спинами. Це 5-та державна пожежно-рятувальна частина Суворовського району. Це 9-та пожежно-рятувальна частина Малиновського району. Майно, яке ви бачите, воно було закуплено згідно програми цивільного захисту, міської програми. Ви бачите майно повсякденне робоче. Це от як викладено, починаючи від взуття, далі літній одяг, комплект, зимовий одяг та кашкети. Лівіше бачите частину захисного одягу, захисного взуття, краги, каски та пожежні рукави, стволи. Це майно після отримання, після закупівлі, воно все сертифіковано, воно все було закуплено згідно вимог керівних документів щодо закупівлі. Воно буде видано та використовуватись в підрозділах міста Одеси. Город. Мы все должны сделать все возможное и невозможное для того, чтобы обеспечить выполнение вами качественно, выполнение вами задач, стоящих перед службой. Для этого прежде всего государство, органы местного самоуправления должны обеспечить вас всем необходимым. Техникой, обмундированием. Мы это понимаем. Поэтому программа, которая была создана в городе, программа «Безопасный город», «Безпечне місто», вона працює. Вона працює не на паперах, а дійсно в житті. Я вважаю, що безпечність людей, безпека мешканців нашого міста – це наша спільна задача. Спільна, сумісна задача. І люди чекають того, що вони будуть жити і живуть у безпечному місті. І ми повинні виконати всі стоящі перед нами завдання. Ми в тісному контакті з руководством і будемо і далі оказувати допомогу. Ту допомогу, яка необхідна від міста. Я хочу іскренне поблагодарити особистий склад, вас персонально, Володимир Володимирович, вас персонально, за ту допомогу, яку оказували підрозділення в ликвидации недавнего такого стихийного природного, ну, может, бедствием именно назовешь, но вот такой непогоды. Вместе скоординировав действия с вами, с нашими воинскими подразделениями, силами национальной полиции, мы показали слаженную работу, и этому дана высокая оценка жителей нашего города. Только благодарности. И действительно, люди видят сегодня совместную работу державных и местных органов влады. Велике дякую вам. И пускай поменьше будет тревожных вызовов. Берегите себя, ваши семьи.